Добрий вечір. Ви дивитесь «Дзеркало» і наш огляд подій минулого тижня. Безумовно, головною темою сьогодні буде наростання спротиву у Сумах. Після загострення протистояння у Києві на позаминулому тижні, коли сторони перейшли до справжніх бойових дій, сумські діячі вдалися до порад та апокаліптичних прогнозів. Реальна ситуація вийшла з-під контролю і опозиції, і влади. Влада досі робить вигляд, що нічого не відбувається. Звичайно, я не в захопленні від того, що хтось підпалює автобуси чи жбурляє каміння. Але люди доведені просто до відчаю. Люди розуміють, що вони просто їх розриває голову. Як далі жити в цій країні з такими законами? А мер міста на прес-конференції закликав політиків почати переговори. Політики, одумайтесь. Обнулите сьогодні до кінця дня ситуацію і садитесь за стол переговорів з президентом. І президент должен самостоятельно вести этот стол переговорів. В противном случае гражданская война в Україні неизбежна. Що ж до опозиції, то на думку Геннадія Мінаєва, вона не впливає на розвиток ситуації. За год до президентських виборів в Україні не стало де-факто опозиції. Всі лідери опозиції себе повністю скомпрометували. Народ за ними не пойде. І за год до президентських виборів в Україні не стало парламента. Сама ж опозиція, а точніше депутат Верховної Ради Олег Медуниця, не дуже вірить у переговори і заявляє, що у них є план. Будемо продовжувати все робити, що робили раніше. Наш план дуже простий, коли там говорять, нема плану, нема плану. План простий. Тримати Майдан як можна довше і організовувати звідти контратаки на владу. Абсолютно мирні, прозорі. Ну, якщо нам влада дасть щось мирне, всій державі проводимо. Отакий план. Зважаючи на те, що Майдан у Києві, а строки, відповідно до прийнятих в сумнівний спосіб законів, давати будуть у Сумах, сумські журналісти вирішили самостійно відстоювати свої права. На засіданні прес-клубу з красномовною назвою «Свобода слова закінчилася», вони оприлюднили свою заяву, спрямовану проти обмеження прав та свобод громадян. Якщо ця купа законів вступить у дію, то реально писати про щось буде дуже складно, тому що навіть, я думаю, що згадування прізвища міліціонера у газеті можна буде вважати збором інформації про нього. От. Тобто ми змушені будемо друкувати лише прес-релізи, які нам надають. Закони ці унеможливлюють нашу працю. Да? Тобто ми можемо тепер працювати, розміщати прес-релізи офіційних органів і прогноз погоди. І то, я так розумію, прогноз погоди сприятливий для влади. Що все хорошо, сонечко, да? Бо як морози, це ж теж може бути як наклеп. Да? Які морози, як у нас такий лучезарний президент. Голова прес-клубу Алла Федоріна у наступі на свободу слова вбачає бажання влади зачистити інформаційне поле напередодні виборів. Звісно, не потрібні ні журналісти, ні громадські організації. Хай ці мовчать і благоденствують. І правда нікому не потрібна. На знак протесту проти побиття та обстрілу журналістів з боку міліціянтів Алла Федорина, Віталій Кохан та Сергій Ханін вийшли із складу громадської ради при управлінні МВС Сумської області. Цікаво, що із сумських телевізійників заяву щодо захисту прав громадян підписали тільки співробітники «Академ-ТВ». Це було у понеділок, а наступного дня журналісти передали свою заяву голові обласної державної адміністрації і, навмисно одягнувши заборонені віднині каски та закривши обличчя, пройшли ходою по центру міста. В обласній адміністрації вони закликали Ігоря Яговдика піти у відставку, а він, звісно, відмовився. Я поважаю журналістів, я поважаю вас як особистість, як людей. Я дійсно поважаю вас всіх. І я враховую всю вашу думку, всі думки. Але як голова обласної державної адміністрації, я повинен діяти згідно з чином законодавства. Я підтримую дії президента і подавати у відставку не збираюсь. Зрозуміло? Ганьба!
Мабуть, недаремно журналісти скандували «Суми, вставай!». Вже у четвер на вулиці вийшло близько тисячі мітингувальників, а спільними стараннями влади та опозиції почалася суцільна дурня. Аналізуючи події останніх днів тижня, я прийшов до висновку, що Україну врятують не олігархи, як вважає Геннадій Мінаєв, а психіатри. Почалося все з бажання обласної ради прийняти рішення про засудження екстремізму та підтримку курсу президента, що в контексті численних фактів катувань, викрадень і далі за списком було б сприйняте громадою, яка в основній масі підтримує Майдан, як співучасть у злочинних діях і спровокувала б до зустрічних дій. Однак обласній адміністрації було важливо засвідчити перед Києвом непорушну єдність партії регіонів і народу. Хто за те, щоб підтримати нашого президента Віктора Федоровича Януковського? Да! Громче! Однак виникла проблема, оскільки до народу, окрім регіональної більшості в Раді чиновників та працівників каральних органів, відноситься ще близько мільйону мешканців області незрозумілої політичної орієнтації. Це закономірно провокувало скандал. І він відбувся. Влада максимально заповнила зал бюджетниками, Юрій Перепека привів молоді регіони, а опозиційні депутати через кордон міліції заводили своїх. Одного з молодих людей при мені вилучили гумову палицю та протигаз. До речі, у натовпі біля залу засідань я побачив декілька молодих людей у касках та із кийками. Ще одне свідчення провокаційного характеру законів, які збиралися підтримувати на сесії. Адже до їх прийняття кийки та каски не були настільки популярними. На запитання, кого бити будемо, мені пояснили, що все це нібито для захисту. Щоправда, не зрозуміло від кого. На звинувачення у тому, що вони провокують іншу сторону до не менш радикальних дій, отримав ярлик провокатора. Коротше, стало зрозуміло, що як у пісні Висоцького, крім мердобітів, ніяких чудес. Причому, як з боку влади, так і з боку опозиції в широкому сенсі немає позитивної програми виходу з протистояння. Однак повернімось на сесію. Спроба Миколи Клочка зняти скандальне питання з порядку денного не була підтримана і почалося. Під скандування з гріхом пополам прийняли бюджет та програму соціально-економічного розвитку області. В галузі промисловості та агропромисловому комплексі буде реалізовано ряд інвестиційних проєктів, які забезпечать створення нових робочих місць та збільшать доход надходжень до місцевих бюджетів. Це чергова фікція, яка не виконується, яка ніколи не буде виконана. Бо жодна програма з 2010 року, яку ми приймали кожного року, жодний бюджет не був нормально виконаний. Якщо ми сьогодні не приймемо відповідні рішення, то це буде стримувати розвиток галузі. І тому я закликаю депутатів. Потім комуністи запропонували передати обласній раді Леніна. Однак Геннадій Мінаєв почав торгуватися. У Центрального комітету Комуністичної партії України є час на те, щоб перерахувати на рахунок управління інфраструктури і капітального будівництва Сумської міської ради 16 мільйонів гривень, і Сумська міська рада залюбки демонтує пам'ятник Володимиру Ілічу Леніну в місті Суми і передасть його Центральному комуністичному комітету партії України. Ну а потім у недружній, але невимушеній атмосфері партія регіонів спробувала прийняти скандальну заяву. Депутати Сумської ради обурені діями екстремістів у столиці нашої країни Києві. Послухайте, які штовхають людей на конфлікти, громадське протистояння і несуть загрозу національної безпеці України. Ми підтримуємо розпочатий діалог президента України Віктора Януковича під його керівництвом
та його безпосередньої участі з лідерами опозиційних сил закликаємо українців до діалогу, злагодженості, єдності та спокою. Противна сторона кинулася до трибуни. Після штовханини та палкого обговорення жоден з варіантів заяви не був підтриманий і вирішили його доопрацювати по фракціях. Ну а фракція рідного міста у міській раді свою заяву спромоглася зробити без галасу та пилу, про що в той же день повідомила громаду. Найперше, що ми хочемо сказати і з чого важливо почати, це те, що кожен член фракції «Різне місто» висловлює глибоке співчуття і журбу, і сум, і скорботу за тими невинно убитими українцями і закатованими українцями спецпідрозділом МВС «Беркут». Ми хочемо закликати і просити, може не стільки закликати, а просити всіх сумчан, кому це болить так само, як нам, кому це болить так, що практично з цим важко жити, хто не хоче на сьогодні миритися з цим, що в 21-му сторіччі в центрі європейської держави викрадають людей, убивають, провести 27 січня в понеділок День жалоби. Фракція «Рідне місто» засудила незаконні дії силовиків, називаючи їх злочином проти людяності, які мають бути покарані. Фракція різко засудила прийняття законів, що обмежують права громадян і навіть своїх колег по раді. Фракція «Рідне місто» визнає партію регіонів та комуністичну партію винними в початку громадського протистояння внаслідок прийняття неконституційних рішень і в незаконний спосіб. Тому ми звертаємося до депутатів Верховної Ради, які належать до цих партій, а також входять у фракції партії регіонів і партії комуністів, вийти з цих фракцій і скасувати прийняті 16 січня антидемократичні, диктаторські, по суті, закони. Шоста позиція. Фракція «Рідне місто» вважає неприпустимим для секретаря Сумської міської ради висловлювати підтримку заявам, в яких є заклик до масового вбивства мирних громадян України. Ну а тепер перейдемо до найбільш безглуздої події минулого тижня. Найбільшою дурістю тижня була боротьба за приміщення обласної ради. У неділю на Майдані Незалежності зібралася найбільша за останні тижні кількість людей, причому рішуче налаштованих. Після традиційних промов, а план дій «Батьківщини» чомусь першим озвучив Євген Палажий, вирішили зайти до приміщення обласної державної адміністрації. А взагалі-то це останнім часом модний тренд. У західних областях опозиція, вона має там більшість в обласних радах, а приміщення, як правило, належать саме їм, цей процес проходить спокійно і без бійки, як було у Черкасах або Дніпропетровську. У Сумській обласній раді більшість має партії регіонів, тому всі двері було завчасно заблоковано зсередини. Тим не менш, оскільки народний депутат Володимир Шульга заявив, що буде вести у приміщенні обласної державної адміністрації прийом громадян, йому відчинили вхід до залу засідань. На площі в цей час було більше тисячі мітингувальників, частина яких намагалася увійти до будинку, і організаторам доводилося стримувати рішуче налаштованих людей, пообіцявши, що заходити будуть по 10 чоловік. Складалося враження, що ніхто не знає, що робити далі. Організатори закликали до стриманості, людям хотілося діяти, екіпіровані для розгону натовпу міліціянти чекали наказу у дворі обласної державної адміністрації. Лунали заклики йти ходою на Ромницьку. Олександр Лисенко проголосив себе виконуючим обов'язки міського голови, а митингувальники, набивши лантухи снігом, заблокували ними два центральні входи до будинку ради. Тильні виходи, які були під охороною міліції, залишилися відчиненими. На ніч у будинку засідань залишилися чергувальники, яких десь о першій годині звідти витурила міліція. Однак це зовсім інша історія вже цього, а не минулого тижня. І про ці події ви дізнаєтесь з репортажів моїх колег. А я, як завжди, про дурощі. Перша з них, безумовно, сам факт захоплення будинку. Влада – це не будинок, а люди, які приймають рішення.
для того, щоб захопити законним чином владу у Сумах, треба працювати з людьми, а не з приміщеннями. Тим паче, що органи місцевого самоврядування не втратили легітимності, і у Сумській міській раді є всі перспективи для формування більшості, адже тільки спільні голоси партії регіонів. Адже у ній спільні голоси партії регіонів та КПУ складають лише 15%. Фракція рідного міста, друга після Батьківщини, вже проголосила, що потрібно об'єднатися навколо спільних європейських демократичних цінностей. Ми ініціюємо у Києві у вівторок, 28 січня, спільне виїзне засідання депутатів міських рад з усієї України. Для нас зараз важливо показати, що скасування законів 16 січня вимагають не екстремісти і терористи, не західняки чи бандерівці, а легітимно обрані органи місцевого самоврядування в Україні, зокрема депутати 6-го скликання Сумської міської ради. А от що збирається робити Батьківщина? Велике питання. Тепер друга дурість. У МВС у Сумській області розпочало кримінальне впровадження за частинами 1 та 2 статті 341 Кримінального кодексу України «Захоплення і блокування державних або громадських будівель». З цієї фотографії видно, що будівля була заблокована задовго до вчорашнього Майдану. Фактично, мітингувальники вчора розблокували її. Тепер, судячи з усього, міліція розслідуватиме свої ж дії по багатоденному блокуванню органів влади в Сумах, а прокуратура буде це розслідування контролювати. Третя дурість. Щоб прибрати сніг, з якого кляті мітингувальники і навіть діти можуть побудувати барикади, вночі купи снігу на Майдані почали поливати водою у 20-градусний мороз. Відтепер він перетворений на ковзанку, а ковзанок нам у місті явно не вистачає. Ось тут на минулому тижні купка експертів від партії регіонів розповідала, які класні закони прийняла Верховна Рада 16 січня та лякала публіку всесвітнім заколотом проти законної української влади. Це все робиться на великі гроші Запада. Якої спецслужби? Я так думаю, без американців тут не обходиться. Без поляків тут не обходиться. А я скажу так, все це суцільна маячня і зневажання нашої національної гідності. Яка Америка? Ми велика нація і у нас достатньо власних пройдисвітів, дурнів та крадіїв, щоб викликати будь-які бійки, майдани та повстання. І на закінчення позитивна новина. Я був приємно здивований у вівторок, здається, коли побачив, як прибирає сніг у моєму дворі наш двірник Любов Миколаївна Кравченка. Ось вона на фотографії. Поки в Україні безлад, ця людина наводить порядок у маленькій частині цієї великої країни. І за це хотілося б їй віддячити. І я думаю, що таке бажання є у багатьох сумчан, тому надсилайте нам на адресу каналу Академ ТВ коротку інформацію, фотографії та відео тих працівників комунальної сфери міського господарства, добрих людей, яким ви хотіли би віддячити. Зробимо таку відео-стінку пошани наших сумчан. Це все на сьогодні. До побачення.